Вітаю! Сьогодні в програмі про історію, природу, погоду, клімат та економіку. Бо, виявляється, всі ці речі і явища взаємопов'язані. І навіть тісніше, ніж ми інколи думаємо. Скажімо, рівень води в річках і криницях, який за два останні роки впав настільки, що вплинув на побут та й усе життя мешканців сільської місцевості. Отаке явище, порожні криниці, спостерігається чи не в усіх селах Хмельниччини, де ніколи не бракувало води. І хіба хтось із селян міг передбачити, що за питною водою колись комусь доведеться йти чи їхати за енні кілометри, бо вода перетвориться на дефіцит. У багатьох селах люди бідкаються, їм нічим напувати худобу, та й у побуті змушені дотримуватися жорсткої економії води, що певна річ може призвести до порушень правил санітарії та, не доведи Боже, спричинених цим хвороб. Повноводні річки, численні ставки, озера колись дозволяли українцям використовувати природну енергію в своїх цілях. Сила води допомагала людям працювати, вони будували водяні млини і інші подібної конструкції споруди. Оцей водяний млин над Смотричем у селі Купин Городоцького району збудував мірошник, ім'я якого сьогодні ніхто не може пригадати, в 1455 році. Утім, місцеві досі переказують, молоти борошно сюди приїздили звідусіль. Важкі, надійні німецькі механізми приводила в дію сила води, і млин працював безперебійно. Втім, використовували споруду ще довго, і в приміщенні досі пахне борошном. Млин працював аж до розвалу колгоспу, а коли питання ремонту постало руба, його закрили. Особисто я перетворила б старовинний млин на музей. Гадаю, охочих побачити, як колись мололи борошно, було б достатньо. Але кожен має виконувати свою роботу. Відремонтований чи ні, тепер водяний млин все одно б не працював. І зовсім з інших причин, які добре відомі працівникам Купинської ГЕС. Вона теж розташовується в цій будівлі. Гідроелектростанцію в Купині почали будувати два роки тому. За цей час інвестор, каже сільський голова, зробив для села стільки, що всі жителі населеного пункту йому вдячні. Я завжди казала, кажу і буду казати, якщо щось в селі грюкає і торохтить, значить село живе. О, і я вважаю, що це так, то є наше напрацювання і то є велике вливання. По-перше, те, що інвестор, який прийшов сюди на територію нашого села, вклав великі кошти в відновлення цієї споруди. Тому що ця ГЕС працювала ще до війни, вона була занедбана, там вже все були порозкрадали, там залишилися тільки залишилися стіни. Але відрадно те, що хтось знає, що є таке село, що ми є, і дуже важко було встановити правовстановлюючі документи. То є ГЕС на даний момент є власністю територіальної громади сіл Купень, Велика Левада і Мала Левада, тобто воно ще не продане. Саме приміщення передане в оренду. До бюджету сільської ради надходить орендна плата. Підводні споруди також вкладені великі кошти. Ну і наші чоловіки, вони забезпечені роботою, вони вже принесуть додому якусь копійку, щоб купити хліба дітям. Два чоловіки, Іван і Володимир, оператори ГЕС, не тільки працюють на станції, а й керують цілою туристичною індустрією Купина. Бо в їхніх руках доступ до важелів, які відкривають і закривають воду на водограй. А саме цей водоспад і є найбільшою принадою для туристів. Для нас оператори відкрили шлюзи, щоб продемонструвати всю красу і велич Смотрича, вода якого спадає зі скелястого берега. Красу і велич, на жаль, колишню. Купинчани пригадують, коли Смотрич розливався, то затоплював усю цю долину, і нею люди пересувалися човнами. Тепер рівень води в річці заледве сягає колишньої берегової лінії. Втім, туристам це знати не обов'язково. Вони приїжджають заспокоїти нерви на водоспаді та подивитися на ще один старовинний об'єкт – міст через Смотрич, який, до речі, також відремонтував інвестор. Велике спасибі інвестору за те, що дійсно багато допоміг. Там от міст при в'їзді, його ще в селі, коли була турецька навала, побудували, він вже був дуже зруйнований, нам інвестор цей допоміг відремонтувати його, цей місточок. Старовинний міст через Смотрич – диво інженерної думки того часу.
Збудований із цеглин, без цементу, на основі курячих яєць та тваринного жиру, він стоїть досі дивуючи міцністю. Його б берегти як архітектурну пам'ятку, але ним, на жаль, рухається важкий сільськогосподарський транспорт. І всі обмежувачі руху, встановлені за ініціативи місцевих активістів, багатотонних фур не зупиняють. Усі в селі радіють добрим справам інвесторів, але тепер хто знає, чи вони продовжаться, бо води в Смотричі стало так мало, що ГЕС не може працювати на повну свою потужність. Будівництво гідроелектростанції розпочалося 2 роки тому, а ввели станцію в експлуатацію цієї весни. За іронією долі, саме на цей період і випали кліматичні зміни, що призвели до зменшення рівня води в річках і криницях. Та навесні ГЕС ще працювала на повну потужність. Води в Смотричі для цього вистачало. Першими ходили сутками, можна було сказати, бо була вода, була ще от з весни. У нас було води, ми могли працювати, ну скільки ми працювали, десь місяців, 2 ми ходили, круглосуточно працювала. І води вистачало все, як має бути. А зараз вже води не вистачає, тим більше ми почали давати тепер ще воду на водопад, щоб люди мали як віддихати, а вже вночі працювали ми тут. День віддихали люди, відпочивали, а вночі працювали ми. Як ви гадаєте, якщо ще з місяць так буде без дощів, що буде з ГЕС? Ну, з ГЕСом поки нічого не буде. Ми так і так днем стоїмо, а тільки вночі пускаємося, за що того, що в нас немає води. І так ми робимо, 12 годин працюємо, а 12 стоїмо. Але вам зарплату платять? Так. Да. Зарплату платять. Ви взагалі місцевий житель, не приїжджий? Місцевий житель. Скажіть, який був рівень Смотрича, ну, скажімо, 20 років тому? Ну, років 20 тому був набагато більше, сантиметрів на 40 більше води було. А ще раніше? Раніше, ну, сантиметрів, я знаю, на 50 десь було. А зараз рівень води почав падати. Останні роки от менше, менше і менше. Наскільки це впливає на роботу ГЕС? Ну, багато впливає, немає стільки кіловатів викрутити, чим немає води, немає оборотів стільки. Як була весною вода, то ми викручували 50-60 кіловат в годину пускали. І потім почало падати, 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 а літо сухе було, дощів немає в основному. І крутимо ще на нинішній день 10-12 кіловат в годину крутимо. Скажіть, чи це не на збиток підприємства? Ні, про збитки мови немає. Ну, про збитки, може, є збитки, це менше крутимо, а лінію ми теж електроенергію беремо. Ну, чим більше ми виробляємо, то ми перекриваємо цю енергію. Якщо мало крутимо, то ми можемо теж йти в убитки, будуть затрати. Ну, поки що ні? Поки що ні. Сільський голова каже, в селах Купинської сільської ради проблема нестачі води не така гостра, як в багатьох інших населених пунктах. Та все одно вона відчувається. То проблема не тільки нашої територіальної громади, то проблема на сьогодні, на жаль, всієї України. Щоб сказати, що гостра проблема є з водопостачанням в нашому селі, немає, тому що в нашій сільській раді, тому що у нас є 6 водонапірних скважин, то люди майже централізовано водопостачанням забезпечені. Але рівень в ставку, рівень в річках впадає не тільки в нашому селі, а, ну, ви знаєте, як зазвичай по Україні. На жаль, вчора також от надійшла там інформація, ця частина села, вже люди кажуть, що поменшало води в криницях. Ну, я думаю, може Господь Бог нам допоможе, може підуть якісь опади, будуть дощі і, можливо, рівень піднесеться. Причин, чому зміліли наші річки, знекровилися джерела та в криницях зникає вода, спеціалісти називають кілька. Це, звісно, і спека, і брак опадів, і нехлюйське ставлення до природи, тобто до джерел і струмків, з яких починаються великі ріки, і які ми самі засмічуємо, нечистимо та винищуємо ліси. А для відновлення природного балансу потрібні роки. Тим часом життя без води неможливе, і воно не припиняється. В кожному селі проблему розв'язують, виходячи з існуючих можливостей. Десь прокладають водогін, в частині сіл бурять глибокі свердловини та звідти беруть воду. Не всі способи, звісно, зручні в використанні, але інженерна думка на місці не стоїть. І простий спосіб добувати з земних надр життєдайну вологу знайдеться. На цьому бувайте.